в нас є порушення права на рівний доступ до освіти. Метро – це може бути варіантом. Зібрані всі разом, діти – це мішень. 100% тих батьків, з якими я спілкувалася, вони обрали онлайн. Фізкультура – це unreal. Це зниження планки українськими вузами. Чи можуть вас змусити розпочати офлайнове навчання? Я не знаю, що має на увазі мерія, коли каже, що це зробить. Це Суспільний, це Світлана Проценко, директорка 11-го Харківського ліцею, який носить ім'я Данила Дідіка. Чи є у вашій школі сховище? Ні, в нашій школі сховища немає і навіть немає підвального приміщення. А найближче до школи укриття де? Це станція метро, палац спорту. І ще один заклад, але він не міського підпорядкування. Скільки туди йти? Хвилин? До закладу це буквально пара-трійка хвилин. До метра, коли ми проводили ще до вторгнення такі умовні тренування, це десь для того, щоб евакуювати всю школу, хвилин 15. Чи розглядалася ваша школа як заклад, в якому потрібно збудувати чи мобільне укриття, чи збудувати поряд, чи є взагалі такі плани? Декілька разів таке питання піднімалося, і до нас приходили представники ДСНС, представники органів управління освіти, хоча ми цю проблему анонсували і кричали про неї ще до вторгнення, бо це вже було актуально. Було одразу зрозуміло, що в тих приміщеннях, які ми маємо, облаштувати укриття не можна. Тому, як нас завірили, звичайно, як будь-яка школа Харкова та Харківщини, ми в перспективі матимемо якесь укриття, але це не першочергове. Тому що для того, щоб ми мали це укриття, його треба будувати заново. Тобто треба знайти, по-перше, місце, де його можна збудувати, а по-друге, збудувати, винайти кошти, зробити проєкт. І, звичайно, це має бути таке приміщення, яке має бути розташовано безпосередньо на території закладу. Є таке місце? За моєю думкою, є. Але я не інженер, я не будівник, я не працівник ДСНС. Тому... Ви не знаєте, там, можливо, проходять якісь комунікації, звичайно, через які неможливо землянні роботи? Чи достатньо буде взагалі навіть тієї площі для того, щоб там збудувати якесь таке притомне укриття для певної кількості класів? Це теж треба все обстежувати. Тобто це дійсно велика технологічна робота. А суму ви розумієте, скільки це може коштувати? Знаєте, або нам школою треба переїжджати кудись, або якщо будувати нове, то це фактично як друга школа. А розглядається варіант переїзду? Ні, нема куди. Чи проводили ви опитування серед батьків щодо можливого офлайн-навчання? Так, звичайно, ми проводили і ще проводимо, тому що ще опитування триває, але 90% батьків вже відповіли. І якщо от на сьогодні ми маємо 909, здається, учнів за мережею, то близько 700 учнів, їхні батьки, обрали онлайн-навчання. Десь близько 100 учнів обрали варіант, бо ми трішки поширили, ми не робили так, знаєте, безальтернативно тільки онлайн і виключно офлайн. Ми той, що офлайн, розписали на два варіанти. Один з них – чи будете ви навчатися офлайн, якщо укриття буде в інших закладах, ми не уточнювали. Або це інша школа, або це метро. Про але це треба з питанням говорити. Батьки розуміють, що його треба дістатися. Що звичайно, воно... звичайно, так. І десь близько сотні батьків визначилися, що вони обирають цей варіант. Тобто це не наша школа, це якийсь інший заклад. Звичайно, з нашими вчителями і так далі. Але щоб обов'язково було там укриття. І буквально десь 50 батьків обрали варіант... будь-де, наша школа, де завгодно, але тільки офлайн, тобто безальтернативний офлайн. З 900 учнів, так. 50, батьки 50 так, учнів, так, хочуть офлайн навчання за будь-якого варіанту. Да, да.
А скільки з них перебувають зараз в Харкові? На сьогодні ситуація змінюється, тому що це все ж таки канікули. Але за попередніми опитуваннями близько 60% вже в Харкові. А решта в Україні чи за межами? Частково в Україні, але достатній відсоток ще за межами України. Тобто близько 25% ще за межами України. А втратили ви учнів, які виїхали з України так. і навчаються за кордоном, або вчаться дистанційно, але обрали інший заклад? Від нас пішли близько 10%, тобто близько 100 учнів. Є дітки, які переїхали з деокупованих, з окупованих територій, які перейшли з зруйнованих шкіл, але ось той мінус – це близько 100 учнів. А, тобто втратили ви більше 10%, але частину ви компенсували так, за рахунок нових учнів? Так. А якщо ми говоримо про вчителів і персонал? Там небагато. З вчителів буквально двоє чи троє, з техперсоналу четверо. А яка думка персоналу і вчителів, і інших працівників щодо офлайнового навчання? Різна. Є певна проблема залишків такого совєтського підходу, коли намагаються зробити вчителя відповідальним за все. Це, звичайно, негативно впливає. Чи правильно я вас розумію, що ви припускаєте, що частина вчителів проти очного навчання саме тому, що вони розуміють, що в разі небезпеки так. і в разі так. катастрофічної ситуації, трагічної ситуації, саме він, вчитель або школа як така, ви, педагоги, так. будете відповідати? Звичайно, за це. І це також. Вчителі... Живі люди, які також цінують безпеку і свою власну, і вони розуміють, що вони не зможуть убезпечитися самі, коли, не дай Боже, щось станеться. І тому зараз ставлення до офлайн-навчання, ну таке, знаєте, напружене. Хоча більше вчителів... І навіть ті вчителі, які висловлюють всі ці перестороги, вони за офлайн-навчання. Але не зараз і не в таких умовах. Чи можуть вас змусити розпочати офлайнове навчання попри отакі відповіді батьків і попри настрої вчителів? Ні, це не та ситуація. Тому що, коли йдеться про безпеку дітей, про безпеку власну, будь-який вчитель, будь-яка школа, будь-яка адміністрація знайде сили для того, щоб сказати ні. А як ви розумієте настрої ваших колег? Чи спілкувалися ви з іншими директорами? Чи можна по вашій школі судити про інші? Ні, звичайно. Я зараз можу говорити в основному за нашу школу. В кожному закладі свої умови. Якщо є школа, в якої є повноцінне укриття, я розумію, що там можуть бути інші настрої, звичайно. Тоді в мене питання, звідки взялося число 80% батьків категорично за офлайнове навчання, яке озвучує Харківська міська рада, якщо ви назвали діаметрально іншу цифру, навпаки, 90 проти? Ну, цього я знати не можу, бо я не бачила результатів опитування. Але я можу пропустити, що цифри трішки інші. Бо ось ці зустрічі, які почалися з Тереховим, з районах, так, з батьками, районах, в так. кожному районі так, Харкова. Так. І я бачу, в нашому районі це буде наступного тижня ця зустріч, і я бачу, що вже схиляється міська влада до того, щоб, якщо йдеться взагалі про офлайн-навчання, то це тільки навчання в укриттях, не в класах спуститися в укриття, а в укриттях. А ви надавали департаменту освіти результати ваших опитувань? Ми сказали, що в нас опитування ще триває. Не надавали, вони там не враховані. Можливо, не враховані. Думаю, скоріш за все, що не враховані. В якій формі ви проводите це опитування? Ми зробили звичайне, таке, знаєте, в Вайбері опитування. Це онлайн навчання.
офлайн навчання, якщо буде забезпечено укриття навіть в іншому закладі. І третє питання, у будь-якому випадку, навіть у нашій школі. Третє не питання, а відповідь. Так. Це ну, третій варіант відповіді. Третій варіант відповіді. Тоді які варіанти ви розглядаєте? Ви сказали, як ми організуємо навчання. Які є опції у вас? Більшість ми зрозуміємо, що це продовження онлайн-навчання на тих платформах, з якими ми працювали. І, до речі, хочу сказати, що це і визнання того, що онлайн-навчання, яке здійснювалося, воно було достатньо якісним. Для тієї категорії, яка третя, тобто та, яка відповідала, що для них існує тільки варіант офлайну, за будь-яких умов, ми розуміємо, що там дійсно може бути, скоріш за все, 99,9% така ситуація, що діти залишаються вдома, а батьки працюють. Треба, щоб дитина була доглянута. По-перше, якщо місто та область узгодять між собою, бо ми різного підпорядкування, навчання в укритті іншого закладу. І по-друге, це, до речі, не найбезумніша ідея, якщо щось таке вигадають з облаштуванням приміщень в метрополітені. Чи розглядаєте ви якийсь варіант не навчання як такого шкільного, але спілкування позакласних, якихось спільних зустрічей, майстер-класів, лекцій, чого завгодно, щоб не втрачати навичку спілкування живого? Однозначно. Ми плануємо періодичні офлайн лекції, майстер-класи, зустрічі, консультації, все, що завгодно. І так легше буде домовитися хоч з дружнім закладом, де є нормальне укриття, хоч з хабом, де є нормальне укриття. І вже на певний час, там, протягом якогось навчального дня, наприклад, або після уроків, дивлячись, яку мету ми переслідуємо, вже збиратися для того, щоб не втрачати цього спілкування і навчання як, скажімо, обміну досвідом. Отак. Якість освіти страждає від онлайну? Гірше навчаються діти онлайн? Давайте з вами спробуємо зрозуміти, що то є якість освіти. В нас дуже завищені очікування. Діти, які отримали атестат і випустилися у 2022 році з урахуванням року останнього воєнного, а до цього 2 років ковідних, чи їхні знання гірші, ніж дітей, які випускалися в 2019-му, чи їхні оцінки гірші, ніж в 11-класників випуску 2019 року? На мій погляд, діти, які випустилися в цьому році, в 2023-му, сума знань в них менша. Як ми завжди мотивуємо дітей, да, треба добре пройти ЗНО, НМТ, екзамени, все, що завгодно. І от ми бачимо, що в цьому році це вже не було достатньою мотивацією. Як ви це пояснюєте? По-перше, з'явилася альтернатива у вигляді вступу за кордоном. По-друге, це зниження планки українськими вузами. Можливо, є якісь ще інші причини, але то треба... Вони по-іншому розуміють успішність. О, але про це треба буде ще думати, тому що для них це вже не є критерієм успішності. Якщо ми розглядаємо якість освіти з точки зору наших якихось очікувань довоєнних, то ми можемо сказати, що да, просідання є, якість впала, це зрозуміло. Але, на мій погляд, нам треба сформулювати для себе, чого ми хочемо. Тобто сформулювати наші очікування для України, для Харкова, для конкретної школи. Нам треба розуміти, якою має бути освіта прикордоння. Ми розуміємо, що це надовго, і спілкуватися при цьому з дітьми, тому що, ви правильно сказали, для них це не є вже категорією, яка формує їхні погляди на успішність. Тобто вони не так бачать успіх, як бачили навіть наші довоєнні діти. Може бути так, що українська школа зараз не наповно використовує всі технологічні можливості онлайну, що ця онлайн-форма
може бути якіснішою, більше залучати дітей, а не він вімкнув собі Zoom, там чорне віконце, чи поставив фотку, де він наче слухає вчителя, поклав телефон в карман і пішов в своїх справах десь гуляти. Що онлайн-освіта просто ще не досягла того рівня, коли вона зможе повноцінно конкурувати з офлайном. Звичайно, це реальність. Ми навіть їх ще трішки не знаємо, тому що, от, скажімо, у другому півріччі цього навчання, минулого навчального року, да, коли дуже голосно почали говорити про можливості штучного інтелекту, ми почали навіть помічати, що наші діти використовують ці можливості. І це не банально, вибачте, щось зідране, скачане з інтернету. Тобто діти вчаться скоріше, а школа ще не використовує ці можливості. Ми не можемо сказати, що онлайн – це погано. Це дуже круто. І це той варіант, який є, буде. І нам треба більш вільно себе почувати в онлайні. Але є предмети, які не пристосовані до офлайну, для, до, перепрошую, онлайну. Чи немає таких? Є. Ну, на мій погляд, фізкультура – це, ну, unreal. Досліди хімічні, біологічні, фізичні, там, де треба показати. Чи для цього вже існують навчальні фільми? Чи є все ж таки оцей елемент, що дитина сама своїми елемент руками практики спробує щось зробити? Так, елемент практики. От саме ми плануємо, що якщо буде така можливість, саме ось такі практичні консультації все ж таки проводити десь офлайн. Чи є конкуренція, змагання між харківськими школами за учнів? І чи буде це якоюсь нечесною конкуренцією, якщо 1 вересня частина школ вийде в офлайн, хтось, можливо, пізніше добудують сховище до жовтня чи до листопада? Чи це вплине на процес? Якщо буде так, як ви кажете, і я так розумію, так, як це звучало спочатку, да? Ну, перший меседж був, що ті там, скільки, 117 чи щось таке там шкіл, я вже не буду там, не пам'ятаю, які мають укриття, вони почнуть навчання офлайн з 1 вересня. Тобто, на мій погляд, це такий дуже дискримінаційний був меседж. Ну, це просто йшлося про те, що в нас є порушення права на рівний доступ до освіти. В нас були такі ж ситуації, наприклад, коли приходили першачки майбутні і з радістю, вступивши до нашого закладу, зі сльозами приходили і забирали документи, тому що в іншій школі їм пообіцяли, що в них є укриття і там… Це вже цього року? Так, це вже от протягом літа було. Ви сказали, що без негативу категоричного ставитись до ідеї навчання в метро. Як ви собі це уявляєте? Я розумію, що там дуже багато викликів. І вентиляція, і звукоізоляція, і теплоізоляція, і вимоги ДСНС, і Держспоживслужба колишня. Санітарні вимоги. Санепідстанція, так. Обладнати таке приміщення, щоб там на деякий час, зрозуміло, що там не на 40, навіть не на 35 хвилин, а на 25 хвилин проводити певні навчальні зустрічі, це можливо. Тобто не йдеться про те, що на 8 ранку діти прийшли, зайшли, сіли і 6 уроків відсиділи. Я не знаю, що має на увазі мерія, коли каже, що це зробить. Конкретна школа має своє конкретне приміщення, там в переході десь ще на станції метрополітену, і от вони на 8.30 зайшли і там о 12-й умовно вийшли, чи там об 11-й вийшли. Чи це буде якесь чергування? Сьогодні одна школа, завтра друга школа, третя школа і так далі. Це ще плюс певні виклики, ми розуміємо. Я не знаю, що мається на увазі. Але не знаєте, чи це власне на станції, чи це в технічних приміщеннях. Бо на станції ми розуміємо застереження, це шум від потягів. Звичайно, звичайно. Це учні заважають пасажирам, пасажири заважають учням. І це небезпечно. Ні. Станція, ну, на мій погляд, платформа, ми маємо на увазі платформа. Так, платформа навіть не може розглядатися. Може, якісь є пристосовані приміщення, де може розміститися 10-15 учнів. Ми розуміємо, що там не буде клас. Ну, не буде клас. Ну, навіть такі школи, як ми, я бачу, що там, де от зовсім критично, це початкова школа і це 5 класи, то там проголосували за такі варіанти, що
без альтернативи. Максимум, здається, в якомусь класі там 8 учнів. Тобто ми розуміємо, що це буде маленька група дітей, і вчитель з ними прийшов. Я не знаю, чи коректно це порівнювати, тому що зараз, коли ви пропонуєте варіанти, уявні варіанти, батьки обирають з уявних варіантів той, який їм здається пріоритетним в інтересах дитини. Але якщо з'являється варіант, що є офлайн, можливо, навіть ті, хто голосував за онлайн, підуть вчитися очно. 100% тих батьків, з якими я спілкувалася, вони обрали онлайн. Категорично сказали ні. Ні, тільки не в метро. Якщо ми говоримо про безпеку як ключове міркування батьків, давайте відверто. Дитина вдома не в безпеці. Онлайн-навчання не гарантує, нічого для її батьків. Вона навпаки убезпечує саме школу від відповідальності, що зібрані всі разом, діти – це, даруйте за цинізм, мішень. Так. І це більш катастрофічні наслідки. Але з точки зору батька, дитина вдома, чи дитина на прогулянці, чи дитина в школі, яка постраждала від наслідків удару, різниці немає. Якщо мама або тато, або там близькі родичі знаходяться вдома, то один з мотивів, от коли ми проводили опитування, принаймні я знаю, як убезпечити мою дитину. Ну, я не знаю, там правила двох стін, може там в домі щось є, укриття чи щось таке. Укриття – це все ж таки те, що достатньо під землею. І от чому я і кажу, що з точки зору такої безпеки метро – це може бути варіантом. Тому що укриття в школі, якщо воно не заглиблено, якщо воно настільки не облаштовано, воно не врятує.